хочу поділитися з вами однією історією, яка недавно зі мною трапилася. Може, пам'ятаєте, ну, хто дивиться мої відео? У мене тут козак був такий красивий, він мені дуже подобався, як такий спосіб армійський проявити індивідуальність. Зараз його немає, і ось куди він зник. Я недавно був, так вийшло, в одному з центрів для біженців. І ми там стояли, говорили, якісь робочі питання обговорювали. І просто дівчинка маленька підійшла і обняла мене. І так стояла. Я навіть трошки розгубився, не знав, що робити. Дівчинку звали Уляна. І я обійняв її, а потім, коли прощався, хотілося залишити щось на згадку, віддав ось цього козака. Тому, може, колись, Уляночка, ти побачиш це відео, не знаю, що я тебе пам'ятатиму. І за тебе, за всіх українських діток, ми тут. І до кінця, до перемоги. Щоб ви були щасливі на нашій українській землі. А ви вірте в себе, вірте в Збройні Сили, вірте в Україну. Все буде добре. Слава Україні!